Отже, дорогі друзі, другий тайм футбольного матчу чемпіонату України «Шахтар», Донецьк, «Динамо», «Київ». Гра 10-го тура, яка проходить сьогодні 1 жовтня на центральному стадіоні «Шахтар». І єдиний гол було забито на 41-й хвилині зустрічі. Ось цей гол на вашому екрані. Підступний удар легіонера з Угорщини Ласла Боднара і 1-0 попереду «Динамівці» Києва. А тим часом було порушення правил з боку динамівців Києва. Ось ви бачите Валерія Ануфера, який обслуговує сьогоднішній матч, арбітр національної категорії. І зараз гірники будуть виконувати штрафний удар, а потім я ознайомлю вас зі складами граючих сьогодні команд. Чудова футбольна погода сьогодні в Донецьку. Майже вщерть заповнені трибуни. І є заміни, але про це трохи пізніше. Дивимось. Ну, 9 метрів чи є там? 25 метрів до воріт, а наш режисер Наталія Андрієнка показує. Гол! 1-1! Показала нам Тимощука, а бив, здається, Воробей. 1-1 на другій хвилині, на 47-й хвилині гри, на другій хвилині другого тайму. Андрій Воробей зі штрафного удара зрівнює рахунок. Ось таке. Такий бурхливий початок другого тайму. Ви бачили у повторі кидок Олександра Шовковського. Не встиг голкіпер «Динамо» та збірної. І ще раз. Здавалося, що буде бити Анатолій Тимощук. Так гадала наш режисер Наталія Андрієнка. Удар Вороб'я і м'яч у сітці. Ось він, кращий бомбардир українського чемпіонату. 1-1. Тимощук, ну, тим цікавіше буде гра у другому таймі. Каха Каладзе з м'ячем обіграв Олексія Беліка, який з'явився на другому таймі. Ну, там, у другому таймі на полі, там порушень правил не було, буде вільний удар. Ось Андрій Воробей. Отже, склади граючих сьогодні команд. Наші гості динамівці Києва, ви їх пізнали, грають у синій формі. В воротах Олександр Шовковський, 26-й Андрій Несмачний, 16-й Ласло Боднар, 4-й Олександр Головко, він капітан «Динамо», 5-й Владислав Ващук, 6-й Юрій Дмитрулін, склад динамівської команди на екрані, 7-й Каха Каладзе, 8-й Валентин Бількевич, 14-й Андрій Гусин, 10-й Максим Шацьких і під 11-м номером грав Георгій Димитрадзе. Але от в кінцівці тайму він одержав травму і за ним з нього у другому таймі ще в першому на поле вийшов, вибачте, Сергій Серебрянніков. У нього 28-й номер. Шахтар знову в атаці. Активно діють гірники. Воробей там на правому фланзі. І що буде подача на 11-метрову? Там Олексій Бєлєк був біля м'яча. Ні, це вже Абрамов поспішає до м'яча. Бурхливий старт другого тайму. Абрамов віддає м'яч назад. Бахарєв. Порушень правил не було. З м'ячем гірники. Пас не дуже такий цікавий. І поспішає до м'яча Старостяк. Отже, донецька команда, віце-чемпіони України, які сьогодні грають проти чемпіона, грають в такому складі. Зубов там на правому фланзі. Уже активно діяв Геннадій в першому таймі, але там випередив його 26-й номер Андрій Несмачний. Отже, склад «Шахтаря». Ну, подивимось, як Зубов виконає цей штрафний удар. Пішла подача на 11-метровий удар! Який момент був Олексія Беліка! У розпачі Олексій Бєлєк, форвард донецького «Шахтаря». Отже, склад гірників. Дивимося ще раз цей момент. Все зрозуміло. Відбивають м'яч гірники за межі поля. Це зробив Даню з Лівецька. Бількевич вводить м'яч у гру. 7-ма хвилина другого тайму. 1-1. Нагадаю, що відзначились Боднар та Воробей. Це Шацьких, проти нього там впевнено діяв Галівецькас. І м'яч пішов за межі поля, і динамівці будуть виконувати кутовий. Біля м'яча Валентин Бількевич, пішла подача туди на 11-метрову відзначку. І досить підступний був удар, і на всяк випадок Юрій Вірт, голкіпер «Шахтаря», відбив м'яч кулаком за межі поля. І вже ліворуч будуть виконувати кутовий динамівці, а Вірт підказує своїм гірникам, що треба уважно діяти проти гравців суперника.
Это Макарон, Квакаладзе. Боротьба в штрафному майданчику. Бахарев, БДПР, шибили мяча. Набирая швидкість. Показує Віталій Звянцев, що м'яч не пішов за межі поля. Атака Шахтаря. Зубов. Навішує штрафний. Куди вогні? Який момент? І знову був Белік на вістрі атаки. Яка небезпечна атака, яку організував Геннадій Зубов. Ось він. Молодий форвард Донецького Шахтаря, який дуже вдало вийшов на заміну і мав вже дві нагоди, щоб відзначитись. Ласло Боднар. Угорець кидає м'яч за боковою лінією. І вже нігерієць. Ось легіонери грають між собою. Обидва захисники. Боднар знову буде вкидати м'яч за боковою лінією. Дуже небезпечно. Це там, мені здається, несмачний там був на вістрі атаки, але відбили цей м'яч, цю загрозу відвели футболісти Шахтаря. Тут впевнено діяв Каха Каладзе, вибив м'яч за межі поля. Але порушив правила, здається, так, і Старостяк буде виконувати штрафний удар. Відкидує м'яч у свій штрафний майданчик на Вірта. Знову Старостяк. Пас уперед на Беліка. Ващук там, впевнено, діє на другому поверсі. І знову динамівці в атаці. Таке бурхливий початок другого тайму. Вірт на Старостяка. Треба уважно діяти захиснику Шахтаря. Динамівці контролюють м'яч. Гусин втратив. Прикро втратив. Зубов набирає швидкість. Ліворуч Абрамов, але не... Прикро знову зіграв Геннадій Зубов. Ось такий приклад взяв у свого суперника. Тут впевнена дія Сергій Попов був в першому таймі. Дуже небезпечний момент біля воріт Шахтаря. І капітан вибив м'яч з порожніх воріт. Врятував свою команду. Абрамов, невпевнена дія. А це вже Дмитрулін. Динамівці йдуть вперед. Знову Дмитрулін. Пас не дуже вдалий. Чітко там діє Юрій Вірт. Підтримують болільники свою команду. Ви чуєте, Шахтар, Шахтар. 1-1 у матчі Шахтар-Динамо. Тут Белік намагався створити загрозу воротам Динамо. Не вдалося цього разу. І м'яч летить за межі поля. І кидання за боковою. Знову нам показують Олексія Беліка. Абрамов. Бахарєв. Іде вперед Бахарєв, дуже непогано. Пас на Беліка і удар лівою ногою. М'яч потрапляє у суперника і летить за межі поля. Олексій Белік. Поспішає до кутового прапорця Геннадій Зубов. Непогано діє сьогодні цей футболіст. Яким з дивом м'яч не потрапляє в ворота. Незадоволений Олександр Шовковський діями своїх партнерів. Ну, я гадаю, ще буде повтор. Дуже небезпечна була атака Шахтаря. Олександр Шовковський. Дивимося ще раз цей момент. Ось дивіться. Судіть самі. Сьогодні відбулися вже ще чотири матчі чемпіонату України. Це 10-й тур. Волчанську «Сталь» програла на своєму полі Запорізькому «Металургу» 1-2. У Харкові «Металіст» програв Дніпропетровському «Дніпру» 0-1. Нульова нічия була у матчі зафіксована «Металург» Донецьк та «Таврія» Сімферополь. І у Тернополі досить несподівано. Вибачте, ну як же так? Майже в порожні ворота не потрапив Максим Шацький. Ні, це не Шацьких, вибачте. Чи Шацький був на вістрі атаки. Бількевич розпочинав цю атаку. Дивимося ще раз. Це Ласло Боднар. Ну, я дивився
свій футбольний кондуїт. І два слова про матч Нива Карпат. Ще в середині другого тайму рахунок був 2-2, а закінчилося все досить впевненою і несподіваною перевагою перемоги тернопільської команди з рахунком 5-2 перемогла Нива. Ще одна гра цього туру 10-го. Кривбас Металург Маріуполь відбудеться 3 жовтня у Кривому Розі, а матч ЦСКА Ворскла перенесена на 8 листопада. Ну, тепер дивимось уважно на футбольне поле. Боднар іде м'яч праворуч на Дмитруліна, то є ще далі. І м'яч іде за межі поля, і Віталій Звягінцев показує, що гірники повинні вбрасувати м'яч за боковий, що робить Сергій Попов, швиденько зіграв з Абрамовим. Попов і потрапляє м'яч суперника. Попов, капітан Донецького Шахтаря, гравець збірної України, до речі, зовсім. Точніше, минулої суботи ми всі будемо вболівати за команду збірної України, яка проведе другий матч відбірковий. Що там буде? Порушення правил не було, помилився Шовковський. Національна збірна України проведе другий матч у відбірковому циклі Чемпіонату світу 2002 року. Матч проти збірної Вірменії, а проти норвежців, і м'яч потрапляє в сітку, але з іншого боку. Непогана була атака Донецького Шахтаря. Старостяк підключався до атаки. Цікаво грають обидві команди. Цікавий матч. Ну, грають лідери українського футболу, команда номер 1 та команда номер 2. Шахтар і Динамо Київ, обидві команди грають у Лізі чемпіонів, представляють нашу країну у цьому найпрестижнішому футбольному турнірі. Небезпечна атака була динамівців, хто там Серебряніков, здається, був на вістрі атаки. Боліст, який з'явився в кінці першого тайму, нам показали Юрія Вірта, Шацьких. Каладзе там просив м'яч. Ні, до Каладзе не пішов м'яч, а це Гусин. Андрій Гусин з м'ячем. Небезпечно проводить, але тут чітко діє захист Шахтаря. І вже Абрамов йде на Вороб'я. Андрій Воробей йде вперед, грає на Зубова. Не прийняв цей м'яч. Хотів сказати півзахисник, але мені здається, сьогодні Геннадій Зубов грає в нападі за відсутності Сергія Ателькіна. До речі, хто ще є сьогодні у резерві? У динамівців Києва це В'ячеслав Кернозенко, Олексій Герасименко, молодий півзахисник Віталій Лисицький, Артем Яшкін та Сергій Федоров. В атаці був Шахтар. Активно діє Воробей. Йде назад. І що буде далі? Забирає м'яч Олександр Шовковський. У Шахтаря в резерві сьогодні Дмитро Шутков, Сергій Ковальов, Олексій Гай, Валерій Кривінцов та Маріан Саву. І ще є можливість зробити по дві заміни і у Віктора Прокопенка, і у Валерія Лобановського. Головних тренерів граючих сьогодні команд. А це Бахарєв переводить м'яч праворуч на Зубова. І що там Зубов? Випереджає захисника, але ще фіксує арбітр. Кутовий чи штрафний? Мені здається, що штрафний. Хвилюється Олександр Шовковський. Бахарєв там біля м'яча. Ну що, непогана стандартна ситуація для того, щоб вийти вперед Шахтарю. Підтримують свою рідну команду болівальники. Майже більше 30 тисяч, мені здається, сьогодні на матчі. Два гравця «Динамо» у стінці. Навіс у штрафний майданчик. Небезпечно, хто стобив Воробей, здається. Непогана була атака Донецького Шахтаря. І вже не поспішає Олександр Шовковський. Бере таку паузу у грі. 1-1. 17 хвилин зіграли команди у другому таймі. Нагадаю, ви дивитесь матч 10-го туру «Шахтар-Донецьк-Динамо-Київ». Один з центральних матчів 10-ї чемпіонату України з футболу. І тут в Донецьку завжди матч «Шахтар-Динамо» – це свято.
Каладзе з м'ячем. Ну, порушив право Старостяк. Це було відверто видно. Руками затримував Каладзе захисник Шахтаря. І динамівці зараз готуються виконати штрафний удар. Ось там, з того місця, де був арбітр зустрічі Валерій Ануфер. Що буде навіс у штрафний майданчик, так і є. Ну, все бачив, здається, Юрій Вірт. М'яч пішов за межі поля. У центральному полі там була боротьба. Серебренников втратив м'яч, а тут вже добре зіграв Максим Шацьких. Зіграв на Гусина. Гусин далі ліворуч на Бєлькевича, проти того Старостяк. Що буде далі? А далі буде порушення правил з боку гірників. І штрафний, знову штрафний. Цього разу це ближче вже до штрафного майданчика, ближче до воріт донецького Шахтаря. І вже хвилюється голкіпер Шахтаря. Що було, буде стінка чи ні? Так, невеличка стінка буде, тому що досить небезпечно. Навіс у штрафний майданчик, боротьба, і чітко діє Юрій Вірт, якого бачите на своєму екрані, і грає на Зубова. Зубов сьогодні дуже добре грає, активно. І просить жовту картку для суперника, і Каладзе її отримує. Отже, Каха Каладзе отримує жовту картку за, як це кажуть, неспортивну поведінку, руками затримав суперника. І на 19-й хвилині Каха Каладзе, ось його бачите на своєму екрані, отримує попередження. Динамівці знову в атаці. Вони дуже точно грають. І Вірт виходить з воріт. Підвівся Віктор Прокопенко. Ну що, в другому таймі Шахтар грає дуже активно. Скільки було загроз реальних воротам Олександра Шовковського. Але потрібно гірникам уважно діяти і у захисті там Шацьких. Безумовно, втратили динамівці дуже гострого форварда Ігоря Демітрадзе. Будемо сподіватися, що травма не дуже важка і вже в наступному матчі він буде грати. Нам показали 28-го номера Сергія Серебрянікова, нападаючого, який вийшов на заміну замість Демітрадзе. Ось Валерій Лобановський та його помічники. Шахтар в атаці. Пішла хвиля по трибунах центрального стадіону. Шахтар підтримують пилко свою улюблену команду вболівальники. А тут контратака динамівців Києва. Серебрянников. Небезпечний простріл, м'яч у сітці, але було положення поза грою, так? Віталій Звягинцев підняв прапорець і пролунав свисток Валерія Ануфера. Положення поза грою був Максим Шацьких. Захвилювався Віктор Прокопенко, ну це все зрозуміло. М'яч залишає межі поля і буде кидання м'яча за бокової лінії. Ось ви бачите цю процедуру у виконанні Сергія Попова. Віддає м'яч своєму голкіперу Юрію Вірту. 1-1 у матчі Шахтар-Донецьк-Динамо-Київ. 21-ша хвилина другого тайму. Цікава гра, багато моментів. Справжнє свято футболу тут у Донецьку. Влас Лободна, цей футболіст, відкрив рахунок у сьогоднішньому матчі. А Сергій Попов кидає знову м'яч за бокової лінії, кидає на Абрамова. Бахарєв назад. Там Максим Шацьких зіграв не найкращим чином. А Акаронква розпочинає атаку Шахтаря. Там був пас на Беліка. Гусин. Боротьба там на лівому фланзі. Зубов і несмачний. Зубов іде вперед і знову
падає, але м'яч у гірників, ні, м'яч пішов за межі поля. Піднімає прапорець Володимир Югас, фіксуючи, що м'яч залишив межі поля. І динамівці будуть вкидати за бокову лінію. Багато сьогодні роботи у Андрія Несмачного. Важко йому протидіяти Геннадію Зубову. Активна дія Геннадія в сьогоднішньому матчі. Знову м'яч пішов за межі поля. Ось ви бачите фрагмент цієї хвилі, про яку я вже казав. А тут Глівецька, захисник Шахтаря, грає на Абрамова. Віталій Абрамов у центральному колі там з Тимощуком. Тимощук віддає на Акаронква. Ну що ж, наш олімпієць. Я так кажу про Акаронку, тому що саме тільки він з усіх гравців, які на полі, грав на Олімпіаді в Австралії. Воробей. І, на жаль, футбольна Україна не грала, не була представлена на цьому святі спорту. Небезпечна атака динамівця, тут Бахарєв. Зубов діє вже на лівому фланзі. Віддає м'яч Абрамову. Абрамов навішив штрафний майданчик. Хто буде першим біля м'яча? Тимощук. І удар по ногах. Ну, за таке можна давати жовту картку. Лікарі Шахтаря спішать на домогу. Дивіться, Каладзе. В нього вже є жовта картка. Сам отримав травму. І мав, так би мовити, можливість отримати і червону картку. Ну що там, Анатолій Тимощук? Це гаразд чи ні? Ось бачите, ліворуч Артур Глущенко, проводить Валерій Скоткін, лікарі донецької команди. З'явилися ноші. Ще для Каладзе. Тут не хотілося, щоб були травми. Обидва футболісти продовжили гру. Підвівся вже один і другий, інший. Ну що? Каладзе таки залишає межі поля. Ось ви бачите. Що Тимощук? Повертається Анатолій на поле. Щось там Віктор Євгенович Прокопенко підказує своїм футболістам. А що тут можна почути? Положення поза грою фіксує Югас. І зараз вільний удар будуть виконувати футболісти Динамо. Ну, така невеличка пауза в грі, а Тимощук залишає таке поле. Ось зараз наш режисер Наталія Андрієнка покаже нам цю процедуру заміни. Ось Ковальов виходить на поле. Не дозволив йому Володимир Югас вийти на поле. Замість Анатолія Тимощука на поле виходить досвідчений Сергій Ковальов. Ну, ви знаєте, у Сергія була травма. Ось потихеньку він набирає оптимальної фізичної форми. Травму отримав під час підготовки збірної України до матчу з польськими футболістами. Абрамов. Назад. Попов. Проти нього Серебрянников. Знову Попов з м'ячем. Вперед. Бахарєв. Не зміг обіграти Боднара. Ми тут вперше в Донецьку бачимо цього гравця. Впевнено діє на місці правого захисника. Попов. Абрамов. Бахарєв. Тобто технічно діяли футболісти Шахтаря. Ефектно, але не ефективно, скажімо так. Попов кинув м'яч за боковий. Бахарєв. І втратили гірники м'яч тут у центральному колі. І вже динамівці намагаються контратакувати. Досить небезпечний такий пас.
Вперед Шацких на вищий штрафний майданчик. Ковальов, Окоронква. І ось несподіване падіння динамівців. Не дозволив він закінчити цю атаку. Тут вже гірники намагаються атакувати, але м'яч втратили. І знову Боднар на вашому екрані. Ну що там? Фіксує арбітри. Арбітри фіксують порушення правил з боку гравців Шахтаря. І хто там, Серебрянников, чи хто? Хтось інший буде виконувати цей штрафний удар. Гусин прийшов, віддає м'яч Боднару. Боднара тут зустрічає Абрамов, добре зустрічає, відбирає цей м'яч. Ковальов, Бахарєв. І вперед лівою ногою, але не дуже точно. Там були і Зубов, і Бєлік, але не дуже точно зіграв у цьому епізоді гравець Шахтаря. І тому кидання за боковою, і вже м'яч у Шавковського. Той грає своїм захисником. Досить нервово діяв голкіпер Динамо в цьому епізоді. Знову м'яч іде за межі поля, і знову динамівці будуть кидати його за боковою лінії. 1-1 в матчі Шахтар-Динамо. Ще одна заміна. Тепер буде в складі динамівської команди. Замість Каладзе. Такий Каладзе залишає поле. Виходить на поле Артем Яшкін. Зрозуміло, бо можливо, там була і травма у Кахи Каладзе, і тому його замінив Валерій Лобановський. Динамівців кидають м'яч за боковою лінією. Ось Артем Яшкін, поруч з ним Сергій Ковальов. Тут у дуеті футболісти, які щойно вийшли на поле. Динамівці контролюють м'яч. Головко. Капітан Динамо. Тоже м'яч на правому фланзі. Знову Боднар. Це Головко, що Ващуку віддасть. Так. Ващук. Тренерський штаб донецької команди. Вже на лівому фланзі, там біля кутового прапорця коїться боротьба. Боротьби не було. Ну, а це Лобановський, його попічники. Тренерський штаб київського Динамо. 1-1. Чи задоволені тренери от цим результатом? Важко сказати. Послухаємо, що вони скажуть після закінчення гри на прес-конференції. Мені здається, дещо нервово діє Олександр Шавковський. Яшкін. Далі ліворуч. Здається, Бількевич, Яшкін. Такий небезпечний був пас. Але м'яч прийшов до Юрія Вірта, і Шахтар розпочинає свою чергову атаку. Ну що, не встигне до цього м'яча Зубов, і першим біля м'яча буде Андрій Несмачний. Удар від воріт в виконанні Олександра Шавковського. Ось він, голкіпер київського Динамо та збірної України. Не поспішає. Що, Динамо влаштовує 1-1? Подивимось. На лівому фланзі там розпочинається атаку динамівці. Яшкін досить активно увійшов у гру. Старостяка, Коронкова. Коронкова б'є м'яч туди, на ліву половину поля. Не зачепився за цей м'яч Андрій Воробей. Тут досить ризиковано вже діють гірники у захисті, не повинні цього робити. Абрамов, Глівецькас, падає Глівецькас, і тому пас такий недбалий, неточний, і вже динамівська команда в атаці. Бількевич, Яшкін, проти того діє Бахарєв. М'яч у грі. Ну що там, Шахтар намагався організувати атаку правим флангом. Бачите, підвівся Віктор Прокопенко, щось підказує своїм хлопцям. Але що можна почути, коли ревуть 30 тисяч болівників?
Ващук розпочав атаку своєї команди. Глівєткас. Знову атака «Динамо». Досить повільно діють динамівці. Ой, який небезпечний був пас і яку нагоду втратив гравець київського «Динамо». Що, Кривенцов вийде на поле? Ось зараз був Валерій Кривенцов на екрані. Немає спортивних журналістів. По окончанні матчу прес-конференція з участием тренера. А на вістрі атаки динамівців, здається, був Сергій Серебряніков. Юрій Вірт вводить м'яч у гру. З'явилася інформація, що визначено кращих гравців сьогоднішньої зустрічі. Це спонсор футбольного клубу «Шахтар», спільне підприємство «Гефест». Сьогодні нагороджує кращих такими відеокамерами фірми «Соні». Так ось ці призи отримують кращі гравці. Ну і на думку «Гефеста», претендентами номер один є Боднар у складі «Динамо» і Зубов у складі «Шахтаря». Але гра ще не закінчена і є час. І у «Шахтаря», у «Динамо» отримати перемогу, взяти три очки в сьогоднішньому матчі. Зубов б'є і м'яч не влітає у ворота. Дуже небезпечний момент. Зараз буде повтор. То, що Зубов кращий в «Шахтарі», це безумовно. Навіс. І Шовковський пробігає. Абрамов б'є. І м'яч вже був за межами поля, мені здається. Ну, а зараз, мабуть, буде повтор. Нам показують Віталій Абрамов. Дуже небезпечна була ситуація. Дивіться ще раз. Ось Зубов б'є з правої ноги. І м'яч, бачите, мав влізти, мабуть, у ворота, але пішов повз ворота. Ну, мені здається, контролював цю ситуацію Шовковський. А що там? Черговий свисток арбітра Валерія Нуфера. Порушення правил з боку гірників цього разу. І зараз динамівці будуть виконувати штрафний удар. Біля м'яча був Дмитрулін. Це Гусин. Головко вперед. І там непогано зіграв Айзека Коронква, нігерієць у складі донецького «Шахтаря». Вірт грає на Бахарєва. Багато працює цей російський легендар у складі «Шахтаря». Ковальов, Бахарєв, вперед на Беліка. Воробей. Порушення правил немає. Ось що стосується Олексія Беліка, він дуже активно розпочав, а потім якось у затінку знаходиться молоде дарування донецького «Шахтаря», гравець юнацької збірної України, срібний призер чемпіонату Європи серед юнаків. Ви пам'ятаєте, дуже небезпечний удар був по воротах Юрія Вірта, але голкіпер «Шахтаря» надійно грає. Підемо належне голкіперам і Шовковському, і Вірту. Діють вони досить надійно сьогодні. А хто там був? Яшкін. Дуже небезпечна атака динамівців. Досить повільна, але небезпечна. Бєлькевич грає непогано. Вкинув м'яч в штрафний майданчик, але своєчасно виходить з воріт Юрій Вірт і забирає цей м'яч. Голкіпер донецького «Шахтаря». 37-ма хвилина другого тайму. 1-1. Нагадую, що ви дивитесь матч з Донецька, другий тайм. «Шахтар» Донецьк, «Динамо» Київ. Абрамов.
Шахтар не згоден на нічию. Воробей. М'яч іде на кутовий. Ось він. Кращий бомбардир української першості. Андрій Воробей. Зубов. І ліворуч Зубов, і праворуч Зубов, і в центрі Зубов. Один з кращих сьогоднішнього матчі Геннадій Зубов. А який гол Красов не забив у Празі, пам'ятаєте? І, на жаль, тільки той гол не приніс Шахтарю ні перемоги, ні нічиєї. Але і нічиї перемоги попереду донецької команди. Потрібен досвід, а на це потрібен час. Навіть у Києва вже мають 4 очки і непогані шанси вийти в наступне коло Ліги чемпіонів. У Шахтарі зараз буде заміна. Ну, у Шахтаря, мабуть, яка може бути мета? Зайняти третє місце в групі і пограти ще у Кубку УЄФА. 17 жовтня Шахтар тут буде приймати Спарту. Будемо сподіватися, це буде перша перемога донецького Шахтаря. Зараз попаде в штангу. Який момент. Ось хто скаже, що динамівці згідні на нічию. Який момент був зараз. Ну що, дивимося ще раз. Зараз уже спортивне щастя було на боці донецької команди. А Валерій Кривенцов готується вийти на поле. Досвідчений півзахисник донецької команди. Багато років цей футболіст був капітаном донецького Шахтаря. Грав у збірні України. Воробей. М'яч летить не за межі поля. Зубов і Вороб'я нам показують. Грізний дует донецької Шахтаря. Тут динаміці вибили м'яч за межі поля, а там заміна. А там буде заміна, а вкидають тим часом м'яч динамівці, не почув арбітр інформацію про заміну, мабуть. І знову Шахтар в атаці. Бєлік. Які моменти були у цього футболіста на початку тайму, пам'ятаєте? Абрамов. Непогано. Тимощук. Ні, це не Тимощук, це Воробєй був. Тимощук залишив вже поле. Ось нам показують Валерія Кривенцова, який готується вийти на поле ось у кінцівці гри. Дуже цікавою Кривенцов замінить Абрамова, але трохи пізніше, мені здається. Попов, Ковальов, Акаронква. Раніше нігерець діяв на позиції правого захисника, а сьогодні діє у центрі захисту донецького Шахтаря. Ходить штрафний майданчик, Воробей, непоганий пас, а забивати хтось буде. Підставити ключку, як кажуть у хокеї, повинен був хтось з футболістів Шахтаря. А хтось це був? Бєлік? Так, Олексій Бєлік. Яка добра нагода була. Третя у Олексія в сьогоднішній зустрічі. Дивимося ще раз, Бахарєв віддає м'яч ліворуч. Простіл, і Бєлік трохи не встигає. А це Валерій Кривенцов, який замінив Віталія Абрамова. Да. 1-1. 41 хвилина закінчується. Ну, додасть, мабуть, Валерину Ферди який час. Боротьба там запекла у центральному полі чи біля нього. Це Зубов з останніх сил намагався організувати атаку. Не вдалося. Знову динамівці небезпечно контратакують, а Коронко повинен зіграти уважно, що він не робить, але віддає м'яч супернику. На лівому фланзі динамівці контролюють м'яч. Такі небезпечні ці контратаки, здається, повільно, але дуже небезпечно діють динамівці. Бахарєв вперед, але супернику. Небезпечна контратака. І ось так, м'яч іде на кутовий. Схопився за голову Ващук. Добре зіграв Даніус Глівецькас. А Бількевич готується виконувати
Кутовий. Знову там лікарі поспішають до свого футболіста. Що там у Глівецкаса? Не лади з ногою. Знову пауза у грі. Ну що, 3 хвилини залишалось, плюс доданий час арбітром. Усе спокійно на лаві київського «Динамо». Ну що там? Глівецкасом, чи все гаразд? Невеличка пауза зараз буде в чемпіонаті. Я вже казав, що відбудуться матчі чергові відбіркові чемпіонату світу. Олексій Бєлік був на вашому екрані. Добра дія Юрій Вірт. І нагадаю, що 7 жовтня збірна України грає у Єревані проти збірної Вірменії, а 11 жовтня в столиці Норвегії Осло проти команди цієї країни. Дуже важкі матчі. Ну, будемо сподіватися і будемо вболівати за нашу збірну, які, окрім легіонерів, будуть грати футболісти Шахтаря і київського «Динамо». Їх сьогодні було досить багато на полі. Мені здається, досить непогано грала більшість з них, з кандидатів до національної збірної України. Це Олександр Шовковський. І динамівці вже там на лівому фланзі. Досвідчений Гусин віддає м'яч вперед на Серебрянікова. Не зміг Серебрянікова переграти Старостяка. І захисник донецької команди, який також тільки отямився після травми і отримав під час матчу Дніпро-Шахтар. І не відновившись на 100%, вже грає у складі, тому що він потрібен команді. Який дуже був важкий місяць, вересень, 3 матчі в Лізі чемпіонів, 2 кубкових матчі в чемпіонаті України. Ну що там показує Югас? Ващук там розмовляє зі своїми захисниками. Штрафний назначив арбітр Валерій Ануфер, і досвідчений Ващук б'є